А ще ми у Славутичі побачили сьогодні Святого Миколая зі Снігуренькою. Вони прикрасили біля виконкому ялинку, зробили маленьку фотозону, 19-го вона буде більше. Зустрілися з підприємцями. Потім побували на блокпостах і привітали наших захисників з Днем Святого Миколая. Міша Тодра вам суші передає. Тут цукерочки кожному, так, вам. Цукерочки з Новим роком. Моя мама зв'язала носочки тепленькі, щоб вам було тепло. Підприємці вам приготували такі невеличкі подарунки. Це Тодоров Міша суші вам пригостити з миколиками. Це дрова. Це квадрат хот-доги. Хот-доги, вони гарячі, тому їсти їх, будь ласка. Це нам смаколики дівчата робили. Шкарпетки. Шкарпетки в'язані, щоб вам було тепленько. Щасливих свят! День Святого Миколая! Детальніше дивіться у суботу.